Одеський господарський суд оцінив збитки, завдані танкером «Делфі», у понад 16 тисяч доларів. Таким рішенням «Феміда» задовольнила позовні вимоги Приморської районної прокуратури. Цю суму має сплатити судновласник за шкоду, заподіяну внаслідок забруднення морських вод нафтопродуктами. Крім цього, ще майже 3 мільйони гривень власник «Делфі» має відшкодувати Асоціації морських портів України за те, що вони прибрали танкер з пляжу. Нагадаю, що 2 роки тому танкер сів на мілину на пляжі «Дельфін» через погані погодні умови. Пізніше із судна почали витікати нафтопродукти, що завдало чималої шкоди акваторії Чорного моря.